До Дня Незалежності юні баскетболісти Ужгорода провели товариську гру на свіжому повітрі. Незвичним для таких подій був час проведення – 21 година. Таким чином спортсмени хотіли привернути увагу ужгородців та гостей міста, що відпочивати в цей святковий вечір в центрі Ужгорода можна і до цього виду спорту. Показова гра, вам подивіться, що ми маємо, наприклад, що у нас є цей от вид спорту баскетбол, що такі дітки малі займаються цим видом, і як вони грають, як вони показують доросле мислення, є дорослі рухи. В минулому році прийняли участь в ЮБЛ, Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга, в якій були заявлені 11 команд з цілої України. Ну, я пишаюся тим, що ми єдина команда з західної зони України. Це для нас, і ми зайняли 5-те місце. Як і годиться для державного свята, гімн привітання вже потім гра. Цього разу змагалися ужгородські равлики та ужгородські орли. Поруч вболівали батьки, зупинялися перехожі. Така чудова затія, мені так дуже сподобалось. Ми проходили повз, я бачу, що люди грають, в мене теж похресник грає. І я розумію, як діти від цього фанатіють. Дуже це мало розвинуто, тому що мало майданчиків і нема бази, де їм грати, особливо зараз, коли закриті всі юність, там, де вони тренуються. 2 роки тому баскетболісти та активісти громадської організації «Щасливі діти» виграли проєкт по громадському бюджету, в рамках якої було облаштовано 3 баскетбольні майданчики в рівно віддалених мікрорайонах Ужгорода. Станом на сьогодні, на жаль, ця ініціатива ще не реалізувалася, але ми бачимо, що в новому районі починаються зараз певні рухи, і є надія, що його вже ось-ось зведуть, побудують, але це тільки один із 3. Чи будуть наступні 2, не знаю, але дуже сподіваємося, що буде так, тому що, як бачимо, дітям це потрібно і, в принципі, місту це потрібно. Наразі баскетболом в Ужгороді займаються 350 дітей віком від 7 років, і діти, і батьки сподіваються, що в майбутньому проект буде реалізовано в повному обсязі, щоб всі діти Ужгорода без винятку на противагу гаджетам мали вільний доступ до спортивних майданчиків.